розумів кожного, допомагав кожному. Дуже багато робив, дуже світлий чоловік. І у походи ходили, в Карпати він запрошував, ми їздили. Це дуже гарна людина, яка допомагала усім. Розумні, щирі, чесні патріоти. А вони уходять. Їх все менше і менше. Оце цвіт нації. Я скажу ті слова, які моєму другові, брату, були дуже важливі і до яких він ставився дуже серйозно. Він був дуже сильний, дуже мужній чолов'яга. Плани були просто грандіозні. І ми встигли, ми з семи одне диво України – це гранітно-степове побужжя. Це система порогів в каньйонах на південному бузі Миколаївська область. І я думаю, що є у нього якісь послідовники з тих хлопців та дівчат, які ходили з ним, і вони обов'язково це зроблять. Він був на футболі, він був в походах, він був на всяких конференціях, він повний життєвого оптимізму, повний надії. Повний сподівань, що ми переможемо, ми дійсно переможемо. Завдяки таким людям, як Віталій, завдяки їм ми тримаємося. Це дуже болюча втрата. Коли Васі не стало, він не міг в це повірити. Він виносив його з поля бою, і він не міг повірити, що його нема. І він казав, що цей запах пороха і крові, він за ним ходив ще цілий місяць, він чув цей запах. А тут ось пройшло 7 місяців, і його теж не стало. Вчора був день народження мого чоловіка, йому мав би бути 51 рік. А сьогодні і Віталік пішов до нього на небо. Все, дівчата, я поїхав, я вас дуже-дуже люблю, дуже скучив за вами, сумую, все, я побіг. Це були останні його слова перед завданням. Я пишаюся його вчинком, я взагалі пишаюся своїм чоловіком, найкраще, найкраще. Пам'ятайте кожного, хто заради вашого майбутнього, саме світлого і вільного, що зробили хлопці, якою ціною це достається. Пам'ятайте про це, будь ласка.